У це віддалене село на Заволжжі ми приїхали надвечір 5-го дня. І спочатку нам тут сподобалось. Ми навіть влаштували невеличку фотосесію. А другу позу? Та навіть і без нашого, безперечно, фотогенічного Вадіка тут було що знімати. Мені, наприклад, сподобалось ось це. Собаки гавкали, а люди скиглили. Про роботу, якої немає, і про зарплати, яких на все бракує. Читай, деревня, яка тут хороша ситуація. Роботи-то так нету. Ну так огороди. Так огороди, а що огороди? Ти для себе вирощуєш огороди. Все вже у нас в запустенні. Молодежі, як такової, больно-то й нету. Ходять так, в общем, ні пришей, ні пристегні. Вони нап'ються где-нибудь, то возьмуть, що подешевле. У какой-нибудь там бабульки сядут где-нибудь, посидят, выпьют, сопли распустят до земли и все, и довольны пошли. А він від нас пішов не радий. Вичислив, що ми знімаємо, і потім палив нас на кожному кроці. Кінокамери, що я тут шпіонять, їздять, а потім будуть показувати рожу по телевізору. Натрепляш лишнє. Навіть із таким інформатором безбовкнути зайвого не обійшлося. А ви до якого часу працюєте? До 11. До 11. Спиртное до 10 продаем, а так до 11. І хто її питав про те спиртне? Якби не сказала, я навіть і не знала б, що за законом після 10-ї вечора у Росії заборонено продавати алкоголь. А так, звичайно, я підійду о пів на 11-ту і вийде якось нечесно. Для мене закон, а місцеві спокійно купують горілку, а потім ще й сперечаються, чим її запивати. Апельсин, дюшес, там, старкун. Давайте лепесин. Давайте лепесин. Лепесин. Ты что, с ума сошел? Он же сладкий. И 400 грамм. А водка горькая. А чего вы мне пиво не продали, а ребятам водку продали? А потому что они подходили ко мне раньше и оставили мне, чтобы я им продала. Вони вип'ють те, що купили, і стануть не на жарт агресивними. Доведеться на ходу вигадувати легенду. Откуда ви приїхали? Я із Мінська. Да? З якого? З білоруського. А чого ви мене йдете? З України прийшли? Що з України? Та що знімається? І посеред ночі втікати із села. Щоправда, не дуже далеко і не зовсім успішно. Ми розворачуємося? Так. Оце і була наша помилка. Але тоді ми навіть не здогадувались, наскільки важко буде її виправити. Слушай, а реально отсюда виїхати? Я не знаю. Це був найкритичніший момент за всю нашу поїздку. Уявіть собі, перша ночі, ми бозна де у лісі. Машина важить 3 тонни, а у нас навіть лопати немає. Довелося руками рити землю і ламати російські берізки. Давай. Підсвічувати мобільним, зламати домкрат. Ні. І все одно заночувати у лісі. А вона знімає, ну ти посмотри. А це уже наступного ранку. Згодна, картина кумедна. Але коли тебе з'їдають комарі і ти по вуха у болоті, чесно, тобі начхати на зовнішній вигляд. Доброе утро. Здравствуйте. Цього чоловіка звати Анатолій. Ми знайшли його в сусідньому селі. І попри те, що це була субота та ще й 7-ма ранку, він сів на свій Урал і поїхав нас виручати. А та ні, старовся. Да. Хорошо. Настоящий мужик. Который пошел в положение и потратил на нас время, приехал и помог. Тебе было страшно? Нет, мне не было страшно. Но если бы я был трезвый, я бы сошел с ума. І щоб закінчити тему доріг, невеличке узагальнення. Ми проїхали більш як 2000 кілометрів і побачили, що в Росії дороги дуже різні. Є ідеальні, є аварійні. Але останні активно ремонтують, і їх менше, ніж у нас. Це так, 70 на 30. 30% плохих, 70% все-таки хороших дорог. А у нас яке соотношення? А у нас, мабуть, 50 на 50.